Київська осінь 1904 року. Падають каштани, у парках над Дніпром жовтіє листя, а на відкритих терасах кафе «Шантанів» модниці підставляють оголені плечі ще лагідному вересневому сонцю. Повз вікна готелю «Континенталь», що на колишній Миколаївській вулиці, поволі котиться розкішний відкритий автомобіль «Ландоле», яким керує ставний пан у шкіряному шоферському вбранні. Хвацько підкручені вуса, а в очах веселе збудження, на плечі ручна мавпочка. Час від часу чоловік посміхається, вітається із кимось, галантно прикладаючи два пальці до модного кепі. «О Боже, то ж пан Городецький!» – вигукують, забувши про пристойність, провінціалки. І підхоплюються зі своїх місць, щоб провести поглядом власника чудового авто. Їхню реакцію можна зрозуміти. Сімейні альбоми поважних родин того часу були переповнені поштовими листівками, на яких були зображені кращі творіння відомого архітектора. Музей старовини і мистецтв, шестиповерховий хмарочос на Великій Васильківській, Караїмська кінаса, костьол Святого Миколая, глядацька зала театру Соловцова, інтер'єри готелю «Континенталь». Перлиною ж у цьому намисті оригінальних споруд був будинок з химерами, власне помешкання пана Владислава Городецького. На жаль, не все у житті метра було таким безхмарним, як його безтурботна посмішка. Та гоноровий поляк умів тримати удари долі з достоинством справжнього аристократа. Річ у тім, що на початку століття у певних колах київських архітекторів, мистецтвознавців, меценатів почали ширитися думки відносно того, що архітектор Городецький здатний був лише переробляти чужі проекти і часто густо користуватися чужими ідеями. Підстави для таких думок справді були. Наприклад, переможцем конкурсу на укладання проекту художнього музею став московський архітектор Бойцов. У конкурсі на проектування костьолу взагалі переміг студент останнього курсу Інституту цивільних інженерів Баловський, а будувати ці визначні споруди Києва довелося Городецькому. До уваги пліткарів не брався ані досвід складних будівельних робіт, ані талант неперевершеного стилізатора, ані наявність оригінальних авторських споруд. Словом, Городецького звинувачували у плагіаті. А що може бути принизливішим для справжнього митця? І тоді Лєшик Дезидерій Владислав Городецький, польський шляхтич і київський архітектор, вирішив утерти носа усім недоброзичливцям раз і назавжди. Є ще польська незгінева, в серцях мовив гордовитий нащадок учасників польського повстання 1863 року, року народження Лєшика, і узявся за справу. Вибравши за всіма ознаками непридатну для будівництва ділянку землі, на самісінькому крутосхилі, який спадав від вулиці Банкової до Миколаївської площі з її театром Соловцова, Городецький розробив проект. І 1901 року почав спорудження власного будинку. Але перед цим він вирішив укласти парі, що тут, на Крутоярі, він зведе дивоспоруду. І щоб підкреслити її надійність, сам в ній і оселиться. Городецький був абсолютно впевнений у своїй перемозі. Адже перед тим, як звести собор Святого Миколая на складних ґрунтах Черепанової гори, він використав систему буронабивних паль. Цю інженерну інновацію, яка гарантувала абсолютну непохитність споруди, він спирався застосувати і при зведенні власного дому. Питання, з ким укласти парі, було чи не найголовнішим у задумі архітектора, адже кандидатура опонента повинна була настільки бути вагомою і переконливою, що у разі перемоги Городецького її авторитет раз і назавжди поклав би край брудним пліткам. І таку кандидатуру він знав – Олександр Кобілєв, член Київської домобудівної комісії, керівник будівництва першого в Росії Київського політехнічного інституту, професор цього ж навчального закладу. Людина непідкупна, об'єктивна, чесна. Та найвагомішим аргументом на користь особи Кобілєва була можливість відновити принижену честь родини Городецьких. Для гонорового польського шляхтича це було неабищо. Заставою у парі стали ані гроші, ані маєтності, лише професійна честь. Свідком парі був запрошений відомий геодезист, архітектор та будівельник професор Володимир Леонтович. Ніхто так, як він, не знав усю складність геологічних структур київських гір та крутоярів.
Ви, добродію божевільний, приклавши руку до чола свого опонента, з пафосом виголосив Кобілєв. Тільки божевільному може спасти на думку така ідея. Саме на таку реакцію Городецький і розраховував. Він розумів, що його перемога буде беззаперечною лише в тому разі, якщо супротивник парі буде наперед впевнений у своїй перемозі. «Я буду божевільний, якщо забуду про ваші слова», – подумав Городецький і взявся за роботу. Завдяки київській пресі слава про незвичайну будівлю набрала широкого розголосу спочатку у Києві, а згодом і за його межами. Як усяка незвичайна річ, будинок почав обростати легендами, домислами та чутками. Дехто навіть говорив про коханку архітектора, на честь якої було споруджено будинок. Та навряд чи би пан Владислав Городецький ризикував би своїм ренове чоловіка Кароліни Йосипівни Мар, доньки одного з найбагатших і найвідоміших київських підприємців. Можна швидше припустити, що будинок зводився як вишукане помешкання для красуні дружини. Для неї закоханий чоловік моделював не тільки будинки, але й плавучі дачі, одяг, взуття і ювелірні прикраси. І нарешті велика літера «Аш» на розі будинку, ініціал прізвища архітектора польською мовою, красномовно свідчила, що цей будинок належить пану Городецькому. Інша легенда оповідала, що будинок був даниною пам'яті улюбленій доньці архітектора, яка нібито втопилася. Але насправді донька Лєшика, Гелена, дожила до 1945 року в Польщі і потім виїхала до Швейцарії. Подейкували, що зовнішнє оздоблення будинку – данина мисливському захопленню архітектора. Нібито він таким чином увіковічив свої мисливські трофеї. Але це припущення не зовсім точне. Скульптурні композиції будинку швидше втілення мрій зодчого, адже перше своє сафарі в Африці він здійснив набагато пізніше побудованого маєтку у 1911 році. Минуло 2 роки. У день і час, призначений умовами парі, архітектор Городецький не без задоволення показував приголомшеним колегам свій новий будинок. Неординарний ззовні і зсередини, оснащений усіма новітніми досягненнями тогочасної техніки. Будинок був оснащений ліфтами, холодильниками, автономним центральним опаленням, підйомниками для вантажів. Словом, був не тільки оригінальною архітектурною, але й складною інженерною спорудою. Інакшим сучасне помешкання – авіатор, автогонщик, спортсмен, фантазер – Лєшик Городецький собі і не уявляв. «Да, добродію», – тільки спромігся вимовити вражений Кобілєв. Частуючи гостей шампанським, як завжди елегантний та чемний господар сказав: «Будинок може і дивакуватий, але не знайдеться в Києві людини, яка пройшла б повз нього, не звернувши уваги». Будинок з химерами, як прозвали його кияни, і завдяки якому Городецький виграв парі, довгі роки збуджував уяву городян, і його автори почали приписувати інші чудернацькі споруди міста. Наприклад, будинок з котами, що по вулиці Гоголівській, 23, чи замок Річард Левове серце, що на Андріївському узвозі. Можливо, Владислав Городецький зміг би ще збудувати у Києві не один славнозвісний будинок і виграти ще не одне парі. На жаль, після революції 1917 року Городецький потрапив у розряд декадентів, модерністів, еклектиків в оцінках мистецтвознавців та істориків архітектури. І як буржуй у реєстри нової влади. Девіз архітектора-модерніста «Дивувати, що б там не стало» не подобалося новій владі. У 1920 році, унаслідок спровокованої владою антипольської кампанії, Лєшик Городецький залишає Україну і разом із сім'єю емігрує до Польщі. У 1928 році він був запрошений американською компанією Henry Ullin & Company на посаду головного архітектора синдикату зі спорудження перських залізниць. Збудований Городецьким Тегеранський вокзал і сьогодні вражає гармонійністю та шляхетністю форм.
Автомобіль «Ландоле» поволі минає вулицю, що згодом буде носити ім'я Городецького, і зникає за рогом. У згадках дам з ресторану лишається щаслива посмішка пана з вусами. Хто зна, чи здогадувався Лєшик Владислав Городецький про майбутню долю своїх найкращих творінь. Його власний будинок, більш схожий на музей, став резиденцією президента України. Гра долі Лєшика Городецького.